Антиейджинг – новий розділ у медицині, який займається тим, що повертає людям молодість. Про цей напрямок координатори проекту «Єднання поколінь» Ольга Гордієнко днями дізналася із лекції для літніх людей, яку сама ж організувала. Жінка зізнається, працювала у цьому напрямку і не здогадувалася, що це одна із найновіших сфер медицини. Ми вперше почули такий термін як антиейджинг, яким це саме цим напрямком ми, як виявилося, займаємося. Антиейджинг, як виявилося, є основним з напрямків всесвітнього розвитку, да, там певної категорії людей. Це не тільки зосередившись там на якомусь на якійсь окремій тематиці, це і здоров'я, що ми в принципі робимо, і медицина, що ми теж якусь категорію людей запрошували лікарів для спілкування з нашими учасниками. На зустріч до тернопільських пенсіонерів вперше завітала зовнішній експерт із Харкова. Ділилася знаннями про проблему дискримінації у сучасній Україні. Фахівець зізнається, такі лекції допомагають подолати проблему порушення прав людини. Слухачі ж дізналися багато нового і кажуть, останні кілька днів багато роздумують про проблему, адже для них вона теж актуальна. Найбільш страждають жінки. Це найпоширеніша група, яка є дискримінованою у всьому світі, в Україні також. Але не можна казати тільки про жінок. Я також кажу, що є за різними ознаками дискримінації по статі, по віку, по інвалідності та багато іншого. Володимир Воронін працює волонтером проекту. Чоловік переніс 2 інфаркти та операцію на серце. Після хвороби почав активно над собою працювати. Згодом розробив власну систему самооздоровлення, якої навчає літніх людей. Система оздоровлення, яка розроблена по фізичних вправах і для того, щоб людина відчула себе в своєму віці, в такому старшому поважному віці, потрібною, займалася соціально корисними справами, працювала над собою, ділилася досвідом оздоровлення. Зустрічі, які відбуваються в рамках проекту, двічі на тиждень відвідує від 30 до 130 учасників. Деякі не пропускають жодного зібрання. І нам так удобно, і ми так збираємось. І я сама так дивлюся, і мені хочеться, хоч мені стільки років, хочеться свою ініціативу проявити. От коли прийшли сюди, значить, ми так, як ужили, нам тут запропонували і хороші фільми, і різні лекції. Ми бачимо, як нами вже займаються. Ми можемо прийти, от соціальна ініціатива, платформа на базі кінотеатру Довженка, бо це дуже прекрасно, що це зроблено. Долучитися до проекту може будь-хто. Зустрічі відбуваються у середу та п'ятницю в кінотеатрі імені Олександра Довженка. Марта Журавель, Андрій Прокопів, Вісті ТТБ.